Це Северин – трьохкратний чемпіон України з бодібілдингу. На думку Асоціації бодібілдингу України і самого Северина, у нього тіло Аполлона. Однак після того, як в одному реченні лунає ім'я Северина і фраза «тіло Аполлона», ви, мабуть, подумали, що відбулося вбивство, і Северин це тіло десь заховав. Але ж ні. Северин дійсно чемпіон багатьох українських бодібілдерських змагань. Не повірите, але колись і я був дрищом. Але перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатися умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Як розповів нам сам Северин, зараз він готується до Ukrainian Bodybuilding Power Cup 2022. Готуюсь. Але в мене там нема реальних конкурентів, тому сильно не парюсь. В сауні. Северин також продемонстрував нашій знімальній групі свою програму тренувань. Починаємо з гир. Після вправи з гирями Северин промовив неймовірну надихаючу і мотиваційну фразу, яка надихнула нас і надихне усіх людей, які ще до сих пір не визначились або просто зволікають, щоб зайнятися спортом. Все, я в душ. Коли Северин повернувся з душу, ми попросили продемонструвати, як правильно виконувати деякі вправи. І він погодився. Северин продемонстрував, як правильно виконується станова. Тако стоїш. А також румунська станова. Буна сера. Усім відомо, що перед змаганнями спортсмени дотримуються спеціальної дієти. Ми запитались у Северина, чи дотримується дієти і він. Я на дієті вже давно. Настільки давно, що ще ніколи не їв. У якийсь момент Северин вирішив нам продемонструвати, на чому базується його впевненість у тому, що саме він переможе у Ukrainian Bodybuilding Power Cup 2022. Я як Арнольд Шварценеггер, його ліпші роки! Северин поводив себе дуже впевнено, а інколи навіть самовпевнено. Цілуй біцуху. Тверда? Тверда як камінь? Ну та. Ну бо то протез. Також Северин поділився з нами ще одним секретом своїх минулих перемог у бодібілдерських змаганнях і впевненості у перемогах майбутніх. Ну то в мене Вуйко, голова Асоціації бодібілдингу України. Ось перемоги Северина і його м'язи нарешті встали на місце, як і всі дивні речі, що відбуваються у нас в країні. По такому ж принципу встають на свої місця. Подивись на свого хлопця і подивись на мене. І ще раз подивись на свого хлопця і подивись на мене. Чоловічі, блядь, хватить дивитися на мене і на свого хлопця. Май Бога в серці, знайди собі бабу. Ось такий він бодібілдер Северин. Мощний, накачаний і здоровений. А ще рік тому він був дрищем. Ось що наполеглива праця робить з людьми. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар, на думку нашої команди, найкраще завершить фразу «Я хочу бути таким, як Северин, тому що…». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. Зустрінемось наступної п'ятниці.